Вітаю, як минула перша половина п'ятниці. Далі. У Сумах вшанували пам'ять жертв війни в Україні. З 9:30 усі охочі могли покласти квіти до могил загиблих у зоні бойових дій. Хто прийшов, дивіться далі. 93-річний фронтовик Геннадій Семенович зайшов на Алею Слави. Рідко друзі нам зустрічаться, приходять, а нову ж, коли довелось, все, що нам дорого, вспоминається, як на Русі повелось. Я на це кладбище не збирався приїжджати. Я сюди не збирався приїжджати. Я там буду, бо я ж фронтовик. З війни привіз два поранення, два ордени, три медалі. А на піджаку 3 кілограми 700 грам. Стільки металу. Стільки металу. Сюди прийшов і Василь Іванович. Розповідає про німецько-радянську війну. На момент її початку чоловіку було 11 років. На моїх глазах пройшла вся ця війна. На моїх очах пройшла вся ця війна, починаючи від німецької окупації до визволення. Війна – це людське зло. Не дай Бог. Треба, щоб таких воїн не було. І те, що зараз, потрібно закінчувати. І те, що в нас зараз, треба скоріше кінчати. До могил синів своїх знайомих йде з товаришем ось цей чоловік. Прийшли пом'янути і наших дідів, які віддали життя, і пом'янути наших молодих хлопців, які теж віддали своє найкраще молоде життя за нашу батьківщину. У цій війні багато моїх тут знайомих був, і є Ріута, син козака нашого, батько робив місті зі мною, Гольченко, ну тут його нема, і Табала. Ну, багато таких вже хлопців, яким ще було б жити і жити, ну вони за справедливість, за наше найкраще майбутнє віддали своє життя. Вічна їм пам'ять. О 10-й пішли до меморіального комплексу «Вічна слава» по вулиці Герасима Кондратьєва. Був дідусько, котрий погиб на війні. Був брат моєї мами, один, другий, третій, всі погибли. Жили, працювали, вдруг війна, їм ще не було 16 років, вони пішли на війну. Ще не було 18-го, забрали і все, і пішли, і там загинули. А тепер я хожу до братської могили і кладу їм квіти. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський, новини на ЮАСуми. 22 червня 1941 року розпочалась німецько-радянська війна. Німеччина почала війну проти Радянського Союзу. На фронті шириною 3 тисячі кілометрів, 4 групи армій загальною чисельністю 157 дивізій і 12 бригад розгорнули наступ в трьох напрямках. Цього ж дня війну СРСР оголосили Італія і Румунія. Війна тривала до 8 травня 1945 року. Чому титульний список на капітальний ремонт будинків ОСББ мером Суми Олександром Лисенком підписаний, а комісію житлово-комунального господарства не затверджений? З таким питанням сьогодні до заступника міського голови Олександра Журби прийшли близько 30 голів ОСББ. Вони просили включити до списку ремонту будинків ті, які ніколи не ремонтувалися. Ми самостійно вже допрацювали цей титульний список і теж надали. Інша вимога. О залишок коштів, який залишився, а це 2 мільйони 920 тисяч гривень, виділити відповідно до звернень ОСББ з 2017 або навіть з 2016 року, які звертались і не отримували ці кошти в порядку. Моє бачення буде по результату з нашої наради з департаментом. А зараз що? А зараз я вам нічого не скажу. Заступник міського голови Олександр Журба пообіцяв розібратися з цим питанням у понеділок 24 червня. За його словами, всього на капітальний ремонт будинків у цьому році запланували близько 20 мільйонів гривень з міського бюджету. Нагадаю, постійна комісія житлово-комунального господарства Сумської міськради затвердила титульний список на капітальний ремонт житлових будинків, які створили ОСББ. З 22 адрес, що пропонувалися, раніше члени комісії залишили 15.
На вихідних комунальний транспорт, що рухається вулицею Ільїнською, курсуватиме зі змінами. Про це повідомила прес-секретарка КП «Електроавтотранс» Ірина Крячко. Це пов'язано з укладанням другого шару асфальтного покриття шлях Римбуда. Відтак, тролейбуси номер 1, 2 та 5 розвертатимуться біля центрального ринку. Також зміни стосуються автобусів номер 63, 64, 65 та 67. Курсування за зміненими маршрутами відбуватиметься без дотримання розкладів руху. Як повідомляють в «Електроавтотрансі», зміни тимчасові на період проведення ремонтних робіт. Звіт на виставку сумського фотопленеру «Перекоти пола 2018» відкрили в конгрес-центрі СумДУ. На презентації була наша Анна Книж і поспілкувалася з організатором і учасниками пленеру. Фотовиставка включає 53 роботи від 11 авторів. Їх привезли до Сум із Тростянця, там виставку презентували вперше 1 червня. Тростянець був одним із міст, де минулого літа працювали фотохудожники сумські та з інших областей України. Також робили знімки в Могриці та в Сумах. За підсумком зустрічі відібрали по 3-4 роботи для звітної експозиції. Про свій внесок у виставку розповідає Сергій Бугаєнко. Це, наприклад, з-під води на Ворсклі була зроблена. Ця на Городищі є там таке мальовниче місце над Ворською, село Зарічне, і там Скіфське Городище було. І там дуже цікава локація, дуже цікаве місце. От, і ми там майже день провели. Красивих бабусь фотографували, тому, ну, там автентичність така дуже цікава. Серед ідейних натхненників, що вирішили започаткувати на Сумщині фотопленер – Сергій Гуцан. Ідея з'явилася влітку 2009 року, розповідає чоловік. Це було в хотінні, ми зустрілись, поговорили з директором школи і вже було, по тому, як пішла розмова і по тому, хто приймав в ній участь, було зрозуміло, що щось вже відбудеться. І воно на слідуючий рік вже почали, перший пленер відбувся вже. Ну, там все склалось так, що не можна було не робити цей пленер. Це прекрасне время для встреч. Це прекрасне місце для зустрічей давніх друзів, професіоналів, фотохудожників на лоні природи. Завжди народжується багато цікавих ідей, які потім виливаються в такі прекрасні виставки. Які потім виплескуються на прекрасні такі виставки. У 2014-2015 роках пленеру не було. 3 роки тому його вирішив відродити фотохудожник Сергій Малюк. Вирішили, що потрібно, бо пленер – це дуже класно і для існування фотоспільноти в місті. Тому 2016 року ми знову проводимо пленери. В тому році, 2018, це був вже 5-й пленер. От, і ми плануємо і в цьому році провести. Хоча ми проводили в липні, на початку липня, але в цьому році вийде в серпні. Виставку «Підсумок пленеру» в стінах конгрес-центру СумДУ можна буде переглянути до кінця червня. Анна Книж та Сергій Лазаренко. Новини на ЮАСуми. Сумська дзюдоїстка вибрала нагороду на Всесвітніх іграх з єдиноборств «Combat Games». Романчанка Юлія Засульська вибрала срібло у змаганнях з дзюдо у ваговій категорії 40 кілограмів. Нагадаю, розпочались ігри школярів 16 червня. Участь у них взяли хлопці та дівчата віком від 13 до 18 років. Загалом кадетська збірна виборола 10 медалей. На цю годину це всі повідомлення. Зустрінемось!